Український аграрний комплекс – один з найкращих у світі за обсягом виробництва та експорту. Він формує шосту частину економіки, приносить майже 40% валютної виручки країни. Аграрії вже користуються урядовими програмами здешевлення техніки, допомоги при будівництві тваринницьких комплексів, компенсації вартості посадкового матеріалу. В 2019 році всі ініціативи будуть продовжені. 2019 рік. Будуємо сильну країну разом.